Повістки роздають скрізь, але тільки не на території відомого курорту Буковель, що в Карпатах. Днями на просторах українського інтернету з'явилось відео, де український військовослужбовець стверджує, що військові до Буковеля не доїжджають і повістки там не роздають. От Івано-Франківську в ТЦК казаки, що працюють, вони як тільки збираються на Буковель, їдуть вручати повістки, вони ні разу туди ще не доїхали. Сразу дзвінок. Не можна, і з самих-самих високих кабінетів. А оцих там непогано було б мобілізувати на війну. Вони, правда, якби побачили мобілізаційне розпорядження, там би обісрані були всі. Тим часом у соцмережах та телеграм-каналах почали публікувати відео, де на шляху до курорту на заході країни нібито зараз помітили величезну чергу з автомобілів з натяком, що туди їдуть багато людей під час війни. Просто сотні машин. Українці в соцмережах пропонували територіальному центру комплектування та соціальної підтримки навідатись туди. Але водночас поки черг на в'їзд до відомого курорту немає, а опубліковане відео з величезною авточергою на Буковель не нове, йому кілька років. До такого висновку прийшли журналісти видання «По той бік новин». Вони зазначають, що відео дійсно зроблене на дорозі до курорту Буковель, але найімовірніше воно 2021 року, а не 2023. Крім того, цьогорічний сезон розпочався в Буковелі 2 грудня. І досить сумнівно, що в наступний день після відкриття одразу хлинула така кількість людей. Онлайн-відеоспостереження на курорті також доводить, що напливу людей наразі там немає. Хай там яка, традиційно кількість відвідувачів збільшиться на території Буковелю ближче до новорічно-різдвяних свят.